Козаки на байках та фестиваль народної культури, а ще ярмарки та розважальні концерти. Так у стародавній Меджибузькій фортеці відсвяткували День Незалежності, а також століття створення Української Народної Республіки. Ці чоловіки відтворюють історичні події 20-го століття. Приїхали вони із Вінниці. Про події столітньої давнини знають чи не усе. До Меджибужа привезли зброю та обмундирування початку 20-го століття. На мені ця судягнута уніформа першого військового формування на території України в часів визвольних змагань полку імені Богдана Хмельницького, який був створений ще за часів в межах Російської імперії з силами українців, які бажали створити національний полк. І фактично перше збройне формування, яке було створено. А це вже представник 3-го гайдамацького полку Симона Петлюри. Він був сформований у 1918 році з шахтарів. Був кавалерійський полк, виконував як спеціальний полк Петлюри при самому Петлюрі, ну як на даний момент як спецвійська. Співорганізатор етнофестивалю Володимир Бодлюк каже, тему створення Української Народної Республіки обрали не дарма. Революція, яка була 100 років назад, вона сприяла до того, що виникла Українська Народна Республіка. На жаль, ми не мали міцної армії такої, і нас розділяли в якісь внутрішні також. І от українська, скажімо так, молода Україна розвалилась тоді. Потрібно якби вчитися на тому, що нас навчило вже. Тобто ми мали би вже знати, що нам в будь-якому випадку армія потрібна. І от зараз ми хочемо розказати, що був такий в нас період історії, в якій ми мали вже Україну, але втратили. Такий етнофестиваль у стінах стародавнього Меджибужа проходить вдруге. Організатори кажуть, наступного року планують його розширити. Хочемо на майбутнє здійснювати таку реконструкцію, військову реконструкцію, яка буде так само нам всім показувати якісь інші події, які були під час різних таких періодів воєн, як була УПА армія, що в нас була, яка дійсно воювала дуже довго, але була підпільною, не могла розвернутися. Тобто це буде на наступний рік. Дарина Денисенко, Юрій Чорний для інформаційного випуску.